Весняне сонечко, чарівний сад, кульбабки, квітучий персик, місто майбутнього. 66 робіт, виконаних у різних техніках і напрямках мистецтва, представили на виставці «Юні запоріжці». Онлайн-експозиція робіт із пластиліну, малюнків, аплікацій – це один зі способів інформування населення про людей із аутизмом. Сьогодні в режимі карантину їхні життєві шаблони суттєво змінені. І їм непросто адаптуватися до нових реалій, повідомила журналістам Суспільного психотерапевт, мати дитини з аутизмом Анна Прішутова. Для того, щоб люди бачили, що діти із аутизмом і дорослі також можуть бути гарними, приємними, талановитими або не дуже, так як і ми всі. Виставки влаштовуємо постійно. Приміром, на останню приходили однокласники моєї дитини і з цікавістю дивилися на творчі роботи. Людям із аутизмом сьогодні, як ніколи, дуже важко бути у карантині. Тривоги значно посилились. Вони погано розуміють, що тепер робити. Крамниці, спортивні та ігрові майданчики зачинені, а онлайн-режим для них зовсім непроста річ. Тому сьогодні дуже важливо бути уважними і толерантними до таких людей. Власне, інформування населення про проблеми аутизму – це повсякденна робота представників громадської організації «Аутизм – свідоме батьківство», повідомила її керівниця Наталія Острогляд. Ми інформуємо суспільство, інформуємо інтернет-суспільство про те, що таке аутизм, які є форми аутизму, як працювати, які є методи роботи з аутистичними дітьми або людьми. І розповідаємо, які є фахівці в нас, в Запоріжжі, в області, в країні, за кордоном. І закликаємо батьків, в яких є діти з аутизмом, щоб вони не сиділи вдома, не замикалися в чотирьох стінах, не робили собі самоізоляцію, про те, що встановлення діагнозу дитині то не є вирок для сім'ї всієї. Психотерапія дуже потрібна родині, в якій є дитина із аутизмом. Для родини, яка дізнається про діагноз аутизм, це дуже важке випробування, його важко сприймають. І чим швидше батьки усвідомлять, що таке аутизм, тим легшими будуть прояви аутизму у дитини. Швидше застосовувати корекцію поведінки дитини, і все відбуватиметься легше. Важливо, щоб мама була спокійною, стабільною, розуміла, що хоче її дитина, що вона вміє, а що для неї складно. Тому психотерапія у цьому сенсі дуже важлива. Інформуватиме батьків дітей із аутизмом громадська організація і про ситуацію в Запорізькому обласному дошкільному закладі санаторного типу з надання психіатричної допомоги. На початку березня батьки дошкільнят висловлювали занепокоєння можливим закриттям центру у квітні, коли розпочнеться другий етап медичної реформи, і державне фінансування закладу може суттєво зменшитися. В закладі працюють фахівці, які не вживають, не рекомендують дітям психотропних речовин. Методику, яку застосовують в санаторії, це прикладний аналіз поведінки. За дитиною спостерігають деякий час і вже навчають дитину, виходячи з того, на що дитина більше реагує. І вчать дитину звичайним навичкам самообслуговування, навичкам поведінки в навчальній зоні. Подалі діти вже могли і батьки, і діти розвиватися. Нагадаємо, 18 грудня 2007 року Генеральна асамблея ООН оголосила 2 квітня Міжнародним днем інформування про проблеми аутизму. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.